зміни політичної влади до 1939 року вели до еволюційних мирних змін етнічного складу населення. Перед Другою світовою війною у Східній Галичині мешкали 4 мільйони 257 тисяч українців, 73,2%. 948 тисяч поляків, 16,2%. З них 73 тисячі колоністів 1920-30-х років, 570 тисяч євреїв, 9,8%. 49 тисяч німців, 0,8%, та інших. Галицьке населення було переважно сільським. У містах проживало лише 23%. Жанна Ковба, «Людяність у безодні пекла». За даними канадського польського історика П'єтра Врубеля, в 1939 році в Бориславі проживало 12,5 тисяч осіб єврейської національності. Втім, дуже важко встановити точну кількість євреїв, що пережили війну. Ця цифра варіюється від 250 до 800 осіб. Шоа у Бориславі мав свою специфіку. У Бориславі відбулося, як мінімум, 6 основних акцій. Частину жертв було розстріляно на місці, у так званій бійні Ржежня, або в навколишніх лісах, зокрема у Броницькому лісі біля Дрогобича. Решту ж було депортовано до таборів смерті Белжиця і Аушвіца, де більшість з них і загинула. Під час першої з акцій 27 та 28 листопада 1941 року нацисти заарештували близько 800 непрацездатних євреїв, інвалідів та старих людей, яких 29 числа розстріляли поблизу нафтової вишки під назвою Пілсудський. Другу наймасовішу акцію, так звану переселенську, виселити нібито мали до Пінська, було проведено на початку серпня з 6 по 8 число 1942 року, коли близько 5 тисяч євреїв, переважно жінок і дітей, відправили до табору смерті Белжиц. Протягом 23 та 24 жовтня 1942 року відбулася третя акція, під час якої 1020 осіб депортували, а вже на початку листопада почалася чергова облава, яка тривала майже цілий місяць. Спійманих євреїв, переважно дружин та дітей, робітників оборонної промисловості Рюштунджюден, тримали у місцевому кінотеатрі «Колізей», де їх морили голодом, без їжі і питва, і 30-го числа відправили до Белжиця. Упродовж п'ятої акції, 16 та 17 лютого 1943 року, близько 600 осіб було схоплено і розстріляно у вищезгаданій бійні. Останнім масовим винищенням єврейського населення Борислава була ліквідація гетто з 25 травня по 2 червня 1943 року, в результаті якої розстріляли близько 700 осіб, в тому числі членів єврейської служби порядку. Юлія Кисла, часопис «Україна Модерна». Мій батько був священником. І, ну, бачите, він... Свій час він його посадили, тому що він був, поступив в унію. Унія, то що греко-католицька церква. Тато знав 6 мов. Митрополит Андрій Шептицький. Шептицький був хресним мого тата. Та. Чи він його святив священником? Ну, пізніше висвячував, а так він був хресним, тому що тато мій... Тобто як... тримав до Христа, тобто святий? Так, так, так. Тому тато мій жив тоді в Дрогобичі ще. Ну, як... Бо моя баба мала перше одного чоловіка, і він помер, і вона вийшла до заміж, і там було троє дітей тих попелів. Там того чоловіка, вони мали велику каменницю свою в Дрогобичі. Ну, видно, вони були люди заможні, що буду казати, що вони раз мали вже в той час каменницю, мали, то все, і вони мали, як то кажуть, нафтові угіддя, значить вони могли за що. Ну, і тато міг вчитися, бо то в той час і вчитися, так мати вищу, таку вищу освіту, іти вчитися на священника, кінчати гімназію. Не кожен міг, самі знаєте. Треба було мати гроші за все, так як тепер. Тобто трошки допомагав йому? Видно, так, так. Бо тато був старший від мами майже на 11 років, на 12 старший від мами, так що... Подивіться, я не знаю, чи ви свідомі цього, але останні дослідження істориків показують, що такі почини серед греко-католицького духовенства на рятування євреїв в прямий спосіб стосувалися митрополита Андрія. Тобто він давав
Так, скерував. Керував, то очевидно було в тайні, то не було якісь такі прямі укази. Ну, напевно. Він створив таку цілу мережу. Того всього, щоб рятувати, жартувати людей. Ну, то я говорю, то сказав. Просто цікаво, чи ви, можливо, ви щось знаєте, чи тут не було. Ні, то, розумієте, після того тата посадили, у нас на такі теми в хаті розмов не було. В той час ще то не було не дозволено, в той час то все не можна було нічого говорити лишнього. Тато народився 1908 році і помер 1982. А мама 1919 і померла 95 році. Де батьків, то я знаю. А бабусь вже забула. Знаєте, то час минає. От. От таке. Сім'єю, яка допомагала Ліпманам, були Попелі, близькі друзі-сусіди. Це була сім'я з трьох людей. Вдова Матрьона із сином Василем та його молодою дружиною Стефанією. Василь готувався стати викладачем засад греко-католицької релігії. Взимку 1942 року Єдка 2 місяці ховалася у господарських спорудах у дворі Попелів. Після ліквідації гетто у 1943 році з червня по жовтень Єдка і її син знову ховалися в них. Матрьона всіляко намагалася полегшити жахливі умови, у яких перебували Єдка та Йосиф, згідно з сайтом Яд Вашем. Та що, вони ходили по хатах, я ж того не пам'ятаю, що то мені, я тільки народилась той час. Прийди по хатах, я кажу, прийде, іде шукає, штрикає в п'юниці. Чи там немає якоїсь курки, чи нема чого-небудь, що то могли ще забрати. Ну, виділи, що люди, тут не було золота. У нас не було того, то подивилися, так я пішли, подивилися на, ага, на чердак, ну на стрих полізли, нема нікого, нема нічого, там сіно є, там що, подивилися, туди рухали і... А золото забирали? Ну, у нас його не було. А що знаходили? Ну, напевно, забрали все. Навіть у звичайних людей? Навіть у звичайних людей. І на євреї також. Взагалі, так німці то не все забрали, бо їм треба було чимось кормитися. Але тут люди були, не мали таких достатків. А курку теж могли забрати? Ну, а курку могли, а з'їсти щось треба. Взяв під пахута і пішов. Ну. Так що, то, знаєте, то так. От як дивишся, деколи, як тепер деколи ті німецькі фільми, от я тепер знову дивилася, переглядаєш деколи, і згадуєш собі, порівнюєш то, що було, розказували ще батьки, то дещо може бути правдою, дещо неправдою, але то, що вони ховалися, ховали людей, то не тільки вони. Оті ж там побудували будинок на тому їх там, де жили, ті євреї, літмани. Вони ховали, ну не літмані, вони інші ховали, десь аж там коло шахти. Там вони ховали так у землянках, там сиділи. Скажіть, будь ласка, ваші батьки контакт з літманами підтримували постійно? Поки був Голокост до 44-го року, вони були весь час з ними, то буде разом. Тому що ще навіть тепер діда, як приїжджала в Польщу, то він казав Юзик, Йозеф, ти так вари, звари мені так їсти, як варила твоя бабця. Бо тому що вони навчилися так варити, їсти борщ такий, як тут у нас робить підбиваний, каже, польський борщ, бо може в Києві такого не. То польський борщ підбиваний. Там ушка з грибами чи що-небудь, і Ліда, коли все їхала на свята, то робили то, що то, як твоя бабця. Бо все приходили сюди, вони були разом, ну так, як от сходяться родинами, от так само сусіди сходять. То тепер не ходять, ні, всі позакривали все на колодки, на гаражі все позакривали, а перше все було вкупі. Ага, сьогодні у тебе ми посиділи посіденьки, там у тебе посиділи, раніше такого не було, я ще пам'ятаю. Всі сусіди сходились десь на подвір'ї, посиділи, поговорили, а тепер погомоніли, а тепер ж того немає. Тепер кожна брама на колодку і вже нікуди не піде, ніхто не піде до нікого. По телефону, як тобі зателефонують, чи можна тебе прийти, чи не можна. Та як у німців. Тут тепер такого нема. Нам прислали з Єрусалиму у 2003 році, що батьки нагороджені цими грамотами. То і мої батьки, тато і мама. А то є хлопчик, якого вони врятували, Літман Йозеф. Літман Йозеф. А то є родина тих Ліпманів, які жили по сусідству коло нас. То є
мама його, він і сестричка, і то тітки їхні. От, то вони в тому музеї, де вони наші приїхали, теж у нас в Бориславі музей, то вони приїхали, як Ліда казала, ті всі експонати, то вони подарували нашому музею. То є Йозеф Літман. Позвонили нам зі Львова, що нам будуть, значить, представник Міністерства Ізраїлю. Казали, що посол Ізраїлю. Я не буду, я не знаю, він був мужчина. Будуть давати грамоти. У Львові нам в Хесені давали грамоти. То є, я їздила якраз з внуком своїм, то грамота. То моїй бабці Попель Матроні. То є Попель Матроні, дали таку грамоту, медаль. І таку саму грамоту дали моїм батькам. Та медаль таку саму дали батькам.